Чоловіку було 42, він загинув на місці. У кабіні була ще й дочка, дівчині 13 років. Вона, на щастя, вилетіла з машини ще до її падіння. Відтак дитину не затисло, так як батька. Тим не менш, у дівчини тяжкі травми, вона в реанімації. Предварительно слідує вважати одною з причинних зв'язей завершення даного резонансного ДТП – це несправність тормозної системи даного транспортного средства.